діти вже потихеньку розпочали тренуватись в Харкові. З кінця літа вже навіть провели кілька турнірів. Дитячі команди потихеньку повертаються, бо за останні, напевне, місяць-півтора багато дітей. І взагалі харків'ян повернулись до міста. І це дуже тішить. Напевно, ми мріємо, що вже скоро ми переможемо. Я працюю в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1 міста Харкова. Якщо чесно, до початку, до 24 лютого у нас на відділенні було 111 дітей. На сьогоднішній день в місті Харкові повернулося 32. Самі розумієте, яка ситуація, але ми з усіма дітьми на зв'язку, більшість з них, звісно, за кордоном. Напевно, відсотків 70 дітей продовжили заняття гандболом в різних країнах – Німеччина, Польща, Франція, Голландія. Тому багато дітей тренується і всі мріють, можливо, там по весні, до літа, якщо все буде добре, то будуть люди повертатись в Харків. Якщо брати взагалі чемпіонат, ми дуже раді, що ми граємо, тому що для Харкова головне зараз – це зберегти гандбол. Тому, а взагалі за ці 9 матчів ми здобули 8 перемог, одну поразку від достойної сильної команди Хмельницького, але Ізмаїл також дуже сильний. Ну, звісно, три команди борються за медалі чемпіонату. На сьогоднішній день так складається після половини чемпіонату. Надіюся, будемо боротися за золото.